Доброго дня, я вітаю всіх. Минула лекція наша була присвячена імперським впливам на культурний простір міст України періоду Російської імперії. Це кінець 18-го, середина 18-го, початок 20-го століття. А сьогодні я буду розповідати про імперські впливи на простір наших міст, їх моделі, власне, методи, як це робилося, результати стосовно не менш важливого історичного етапу – радянська доба. Сьогодні це дуже актуальне питання, дуже болісне, багато додається емоцій до цього. Ну, я спробую, як історик, урбаніст, підійти до цього більш аналітично. Ми просто з вами розглянемо основні особливості, специфіку культурних впливів імперської держави, ну не Російської імперії, а вже СРСР, на культурний простір міст України. Власне, які були основні концепти, які методи і, власне, що ми маємо в результаті, що з цим робити. Звичайно, що тема дуже така аксіологічна. Сьогодні ми в процесі переосмислення цього досвіду, і, звичайно, ми не можемо повністю відділитись від цього. Ну, як аналіз будь-який вимагає відділення суб'єкта і об'єкта. Але ми ходимо по цих вулицях, ми є спадкоємцями радянської доби. Ну, моє завдання розповісти спокійно про те, які зміни, власне, відбулися в просторі наших міст. Ну, почнемо ми з того, я нагадаю, що місто Російської імперії – це місто класицизму. От, це імперське місто, в якому панує дух імперії. Ну, ми минулого разу казали, що Україна багата і на різні регіони, і дуже своєрідні, і по-різному ця ідея, вона імплементувалася в просторі українських міст. Скажімо, от сліва план Києва, в Києві вона частково лише імплементувалася, тобто історична забудова декількох районів Києва, які сягають Київської Русі, вона, звичайно, не претерпіла кардинальних змін, а забудова деяких районів, зокрема Печерська, і, зокрема, от Хрещатика з околицями, якраз є продуктом імперської доби. Може, це когось здивує, це класицизм, такі прямі лінії, геометричне планування. Ну і частково поділ після пожежі початку 19 століття теж забудовувався вже за регулярною системою. Тобто, ну, плюсом цієї системи була регулярність саме от планування. Південно-східні українські міста, які засновувалися або частково переростали з більш давніх поселень, вони теж отримують регулярну систему планування, ну, дух імперії. От. Катеринослав – це приклад дуже активний, потім Одеса – така чисто регулярна система планування, ну і інші міста. От. Це місто класицизму, значить, панує государ-імператор, аристократія і така ж чітка система влади, значить, в архітектурі така була ідея, значить, регулярність. Ну, плюсом цієї системи є її, звичайно, геометрія, от, і теж були такі відомі комплекси. Ну, от, скажімо, в Києві всі пишаються Андріївська церква, Маріїнський палац, тобто багато будівель, які залишились від тієї доби. А радянська система радянського міста, значить, вона висунула новий лозунг, цілком просто, значить, соціалістичне місто. Ну, взагалі, от ця концепція, вона визрівала в 20-ті роки, коли був НЕП, і тоді ще була така відносна демократія декларована, але в 30-ті роки, вже 33-ті, от після Голодомору, 32-й, 33-й, ну, от в нашому місті це 34-й рік, в Дніпропетровську тодішньому, виникає вже інша концепція – соціалістичне місто, значить, в лапках. Дуже така типове формулювання, але за ним в різні десятиліття стояли, в принципі, різноманітні концепції. От я розкажу, чим вони об'єднувалися, розрізнялися. Ідея соціалістичного міста – це ідея
міста в процесі побудови соціалізму. Значить, головна його особливість – це одержавлення простору міста, і адміністративно-командна система втілює себе і в архітектурі. Значить, це, по-перше, одержавлення, це радянська модель класицизму, теж геометричне планування. І важливо дуже розуміти, що це йде типізація, значить, якої, до речі, в Російської імперії не було. Були різні стилі, але в різних містах ми маємо варіанти. От радянська система, вона хворіла на типізацію, значить, житломасиви по всій країні, ну, от, типи будівель, сталінки, хрущовки, я потім розповім. Значить, і оця типізація, вона почалася не в 20-30-ті, а скоріше післявоєнну добу. От сталінки, в принципі, вже теж можна вважати типом будівель, але в різних містах України вони виглядали по-різному. І, ну, це заслуга архітекторів. А от уже 60-ті роки, коли починається типове, так називаємо, типове домостроєння офіційно, значить, тоді це хрущовки так звані. Вони в усіх містах практично однакові, міста заповнюються такими безлікими, значить, цими хрущовками. І потім в епоху Брежнєва вже ця теза досягає свого апогею. Такі дев'ятиповерхівки зараз відомі всім, потім дещо підвищена поверховість. От. Ну і оця типізація будівництва, вона дуже сильно впливає на культурний простір. Значить, він обезличується, він, так мовити, уніфікується по всій території України. І наші міста, на жаль, і на Західній Україні теж, не тільки в Центральній, Східній, вони, на жаль, являють такий гібрид. Саме наслідки радянського періоду. Це центральна частина, яка, власне, історичний центр. Він може бути абсолютно різний. У Львові це квадрат відомий навколо площі Ринок, який входить до спадщини ЮНЕСКО, а в Одесі це теж там такий квадрат навколо Дерибасовської вулиці. І у нас в місті теж такий історичний центр, проспект Яворницького від початку до кінця. В Києві інша там трошки система, але, значить, цей історичний центр, він доповнюється такими величезними гібридами, значить, оцієї радянської доби житломасивами. Вони носять таке регулярне планування, але це, як кажуть, кам'яні джунглі. Стояло завдання дуже сильно перемістити багато населення туди після війни, і як би не старалися архітектори, вони все ж таки слідували типовим проєктам. І оця формування простору в таких кам'яних джунглях, значить, місто побудови розвитого соціалізму, воно дуже сильно впливає на нашу свідомість і сьогодні, і нічого з цим не подієш. От. Ну, значить, оце основний концепт такий соціалістичного міста. Ну, плюсом цієї концепції, ні, поки що перемогу житломасива, ага, плюсом цієї концепції було, ну, декларативне прагнення побудови ідеального міста. Це така, значить, варіант концепції ідеального міста, над яким архітектори працюють 16 століття. Ну, стосовно архітектури, то тут думки архітекторів сильно розділяються. Деякі житломасиви вважаються такими вдалими. Ну, от, скажімо, Русанівка в Києві. А деякі житломасиви вважаються, ну, типовими. От у нас в місті теж є такий відомий житломасив «Перемога», який, от ми бачимо на малюнку проєкт його, значить, з трьома баштами, і реалізовано частину. Китайська стіна, хто мене розуміє, видатний такий будинок, і ми потім повернемось до цього. І він не цілком реалізувався, але в цілому основній частині. І він отримав в 1983 році державну премію СРСР в галузі архітектури. Тобто його вважали ледь не зразковим, цей житломасив. Над ним працювала група відомих архітекторів, покійних, на жаль, уже Павло Нірінберг, Євген Яшунський, інші архітектори, дуже відомі такі
почесні, значить, наші архітектори, і вони намагалися якби це питання в надрах радянської такої типової системи вирішити більш-менш творчо. Значить, ну, от, скажімо, на Перемозі з'являється такий житловий будинок «Китайська стіна». Потім такі дома-паруса їх називали, значить, там балкони в формі парусів, ну, вони 16-поверхові, значить, і їх тоді друкували в усіх підручниках теж. Ну, тобто в надрах цієї типізації з'являються такі певні авторські рішення. Ну, стосовно навіть перемоги, і думка мешканців і архітекторів досі різняться, хтось дуже позитивно, хтось все ж таки вважає, що це радянські джунглі. Значить, ну і ще плюсом цієї концепції було великі відстані між будівлями, інсоляція, значить, всі вимоги санітарних норм, яких не було в історичних центрах. І, звичайно, ми знаємо ці всі будинки, скупчення в дворах. От. І, тобто, тут були не тільки мінуси, а були свої плюси. Ну, в цілому, на жаль, ця типізація, вона призвела до нівелювання історичних рис українських міст. Ну, так би мовити, така криза індивідуальності. Тобто, архітектура була віддзеркаленням всієї системи зміцнення тоталітарного режиму. І оця тотальність в архітектурі, вона дуже сильно помітна до сьогодні. Якби не була там декомунізація, там назви вулиць – це формальні речі. А сутність архітектурних ансамблів, вона нікуди не ділася, і вона теж, так би мовити, відображає оту монументальність радянського мислення. Ну і другий момент – це от Геральдика. Значить, наступний слайд. Там у нас, значить, присвячені Геральдиці. Тобто символіка міст, чисто символічні от речі, зараз розглянемо, дуже сильно замінюються. Значить, спочатку ми поговоримо про символи. Ну, кожне місто Російської імперії мало свій герб. Тут, до речі, імперія себе сама зрозуміла, і була символіка кожного міста. Вона була дуже така ідеологізована, але була система. От, ну, от зліва у нас герб радянський Київської губернії, радянський, вибачаюсь, імперський, а справа герб радянського Києва. Ну, от, спробуємо порівняти їх. Значить, радянська геральдика новомодна, вона, ну, до речі, дуже сильно поступається імперській за системністю, за художністю. Всі це кажуть про це, що вона, по-перше, дуже фрагментована, дуже багато наліплено різноманітних символів, втрачається оця геральдична єдність. Значить, скажімо, якщо в містах домінували фігури якісь, от Архангел Михаїл, і інші міста мали такі виразні символи, то радянська геральдика, вона в поступках самої себе, вона такі творить цікаві моменти. Ну, от, по-перше, назва міста в самому гербі, це геральдісти стверджують, що це нонсенс. Значить, назва міста, от Київ, Дніпропетровськ, прямо на гербі. Потім оцей лист каштана, ну, він такий стилізований, значить, обов'язково додавалася зірка героя міста, якщо була, і якісь ордени. Це багато таких гербів. Ну, більш-менш вона систему являє. Ну, вона така, ну, я наляпіста, як вибачаюсь. І наверху серп і молот. Значить, в багатьох гербах міст українських з'являються геральдичні символи радянської держави. От. Ну, в цілому, значить, не було єдності в питанні геральдики. Скажімо, в імперії був один зразок щита, один зразок цих, значить, лент геральдичний, а тут у нас різноманіття. От в Києві один щит, у нас другий щит, там в Одесі третій щит. І от, ну, це таке створило безсистемність. Ну і в Києві, от в гербі Києва залишили єдиний геральдичний символ древній, це лук, оцей, значить, який, як відомо, використовувався в 15, 16, 17 століттях на печатці Київського магістрату. Тобто тут була така спроба поєднати і історію, і сьогодення. Ну, от, більш-менш вдала. Значить, стосовно Дніпропетровська, тодішнього, наступний слайд.
Була зроблена повна заміна, значить, геральдична, і на місце вензелю імператриці Катерини II з короною. До речі, значить, корона прибирається, звичайно, і введено новий символ, французький щит, в якому фактично втілено такий концепт «Місто на трьох пагорбах». Це відома книга Михайла Шипкова 66-го року. І ми бачимо три пагорби, стилізоване зображення Дніпра, значить, промені сонця, і над ними такий величезний металургійний ківш. Ну, стосовно цього герба, він був ухвалений 70-го року, до речі, як емблема, і правильно, міської ради рішення сказано, що це емблема, це не є герб. В традиційному розумінні на короні баштова корона, так звана, і там теж напис Дніпропетровський. Ну, до речі, існувало дві редакції: там і Дніпропетровську українською, і російською. Воно не було обумовлено, значить, і значки є різні. Ну, розглянемо цей герб. Значить, він, до речі, серед усіх радянських українських гербів він виділяється, що він єдина композиція, і він відображає певну ідею. Ну, багато критики, що ковш ніби падає в Дніпро, значить, це бризки, ну, є такий, значить, момент. Ну, в цілому, оцей герб був дуже популярний. Його зображували на різноманітних путівниках, там сувенірах. От у мене колекція сувенірів 70-х років, десь там 30 мінімум варіантів. Ну і, до речі, ці герби українських радянських міст, вони з'являються в пізній період. Значить, при Сталіні до того дійшла типізація, що взагалі не було питання про міські герби. Тобто традиційна форма навіть символіки міської, вона щезає, і потім вже після демонтажу сталінської системи, десь під час Хрущова, починаються такі дискусії. Тобто, знаєте, це як проростає зерно під асфальтом, ну, приблизно так. І в 70-ті роки починається хвиля герботворчості. Так можна іронізувати, кожна міська рада приймає, але не було жодного органу в радянський час. Цікаво, що незважаючи на типізацію, оце питання його покинули, значить, кинули на призволяще. І як би ми не критикували тоталітарну систему, цікаво, що це питання було уповільнене. Значить, кожна міська рада приймала на свій розсуд, і тому що, а для геральдики якраз добре, що тотальність, коли є стандарт. І тут така хитра, значить, діалектика, що герби з-за цього, значить, всі герби українських міст, це така, ну, різноманіття, значить, наляпісті ці картинки. Багато цікавого от в районних міст гербах, значить, хотіли відображати промисловість. І там такі композиції, шестеренки, хімічні символи, значить, труби заводів з'являються там абсолютно різноманітні, які в гербах взагалі не повинні зустрічатись, ну, в традиційних. Тобто тут і плюси, і мінуси, ну, і багато, і плюсів, і мінусів. Ну і цікаво, що всі ці герби дуже отримали популярність в 70-ті роки, 80-ті в туристичній продукції, в містах багато значків. Значить, то це є плюсом, що місто якесь відрізнялося хоч чимось. Значить, і в гербах була така зроблена в усіх майже гербах спроба екстраполяції сучасних реалій, тобто промислових, передусім. От я вже казав про засилля таких символів промислових, які не традиційні геральдики, тобто всякі святі архістратіги Міхаїли, звичайно, що щезають на цей період, а з'являються ці шестеренки, ковши, значить, зображення потягів, там інші моменти. Ну, от такі цікаві речі. Значить, герб міста Дніпропетровська. До речі, більшість радянських гербів їх не відміняли. Потім вони якось атавізмом існували 90-ті роки, і тільки в Дніпропетровську в 2001-му тоді міська рада прийняла новий герб. Ну, до речі, на мій погляд і на багато людей так вважає, що він не дуже вдалий композиційно, і він програє навіть радянському гербу. Ну, це моя особиста думка. Він є зараз, цей герб 2001 року. І багато було інших проєктів, на мій погляд, більш цікавих. Ну,
це таке. І тобто ми цю спадкоємність фактично радянську геральдичну довго дуже пережовували через десятиліття. Ну, такі цікаві моменти. Тобто, з одного боку, щезає ця імперська заданість гербів, а з іншого боку, починається така неконтрольована герботворчість, яка відійшла від правил геральдики. Зараз, для того, щоб закінчити це питання, в Україні інший абсолютно поворот. Створене давно українське геральдичне товариство, і воно виробило єдиний стандарт гербів. Тобто це правильно. Тут тотальність, вона має працювати. Є така форма щита, значить корона вироблена, і всі українські міста під цю формат, значить, переробляють свої герби. Ну, тут, тобто тут якраз ця тотальність, вона правильна. Ну, тепер, значить, знову повертаємось від символіки до більш таких конкретних речей містобудівництва. Значить, слід сказати, що в 20-ті роки 20-го століття, незважаючи на те, що виростала концепція цього соціалістичного міста, вона ще не дозріла. Ну, був НЕП, відносна свобода, значить, в творчості цей період так званого потім розстріляного відродження, тобто людям дали передишку. Значить. І Україна розвивалася дуже сильно естетична сторона, і художня, значить, і архітектурна, і не зовсім вона в такому тоталітарному напрямку. Значить, от я б назвав це експерименти конструктивізму. Ну і стосовно планування, і стосовно взагалі архітектурних речей, значить, в Україні значить, виростають феномени індивідуальні. І от, наприклад, будинок Держпрому в Харкові є символом цієї доби. Тобто стиль був загальний конструктивізм, але саме вирішення його було дуже унікальне, і він війшов в усі підручники, не тільки української, світової архітектури, ця будівля. Значить, і таким чином можна сказати, що в 20-ті роки ми ще не маємо цієї тотальності міського простору, а маємо такі авторські архітектурні рішення, які могли існувати в рамках більшовицької системи, але яка дала ще таку передишку архітекторам. От якраз мені здається, що найкращий символ цієї доби – це будинок Держпрому «Госпром» в Харкові. І там, до речі, якщо от ви бачите світлину, то ми можемо розглядати і сам будинок Держпрому, і площу Свободи. Вона мала назву площа Дзержинського тоді. От площа Свободи теж відображає мислення 20-х років, ще не підірване, значить, цими репресіями. Це величезний простір, близько 20 гектарів, вона входить до десятки найбільших площ світу. Тобто це таке, з одного боку, революційне в архітектурі, значить, зноситься все, що було перед тим, або вільний простір, ми експериментуємо. То ми творимо новий світ, так? Архітектори відображають цю ідею. Ну і ця площа, вона вільно посередині пам'ятник Леніну, це дуже важливо, значить, центр, фігура вождя, ми потім про меморіальний простір поговоримо. І її значить, обрамляють такі величезні нові будівлі. Ну, це підвищення етажності, поверховості, Держпром. Потім зліва там будинок університету зараз Каразіна. От, і з цього боку там готель Харків такий конструктивістичний, потім перероблений в стилі сталінський ампір. А навпроти будівля Харківської обласної адміністрації, яка зараз там дуже сильно постраждала, вона в стилі вже сталінського ампіру. Але ідея така, що всі гілки влади, значить, і культура в одній площі тодішньої столиці радянської України. Це важливо, що Харків тоді був центром архітектурної думки, не Київ, значить, а Харків, і давав такі передові рішення. От. І якраз в Харкові ми оцю таку певну творчу свободу відчуваємо в формуванні громадського простору. Ця площа зараз знаходиться у вигляді, який вона отримала післявоєнний період в цілому. Частково будівлі конструктивізму, вони, значить, була така тенденція, їх перевдягнули в сталінські ці одежди, значить, як кажуть, сталінський ампір. Ну, в них проглядається саме оця геометрія
широка доби конструктивізму. От. Ну, наступний слайд, значить, з'являється новий тип будівель, вже в 20-ті роки він зароджується, палаци культури, як новий, виразно новий тип споруд. Зараз у нас в кожному місті, в райцентрі є палац культури. Оце типова радянська спадщина, до неї можна відноситись по-різному, значить, з одного боку палац культури, ну, звучить як анахронізм, тобто геноцид культури був проведений під час революції, скажімо, прямо великої частини і носіїв культури, і будівель, а потім, значить, палац культури. Ну, це точно відображає оцю лінійність радянської політики культурної, скупчення в одному місці таких культурних вогнищ. От. Плюсом було те, що дійсно їх було збудовано дуже багато і підвищується загальний культурний рівень населення. Значить, ліквідується неписьменність, багато кружків, ансамблів. Ну, в цілому, це, значить, вони, як вважається, були позитивними. Але це проводилось все, звичайно, тоталітарними методами. От з'являється палаци культури як новий тип споруд. Значить, і от я не просто так дав фото палацу Ілліча в Дніпропетровську, який будувався в цілому 10 років. Це дуже-дуже ідеальний фактично такий приклад перших типів палацу культури. Значить, його перша назва – Палац праці, в общем, Дворець освобожденного труда тоді. І робітники масово йдуть, значить, на культурний фронт. І було побудовано в стилі конструктивізму, щоправда, з елементами все ж таки класичної структури. Архітектор Красносільський, його найбільш відома будівля. От. І потім до цієї будівлі додали театр величезний, найбільший в місті тоді, з найкращою акустикою. В 36-му році комплекс було завершено. І що можна сказати? Оцей будинок, він не перший палац культури в Дніпрі, вважається однією з найкращих споруд конструктивізму після Держпрому в Україні. І ця будівля, вона майже ідеально відображає, значить, цю політику. Є така легенда, що вона в плані нагадує серп і молот. Ну, якщо подивитись от з пташиного лету, то дійсно так. Але от я вивчив повністю історію цієї будівлі, в мене книга написана по ній. Немає в жодному документі такої, значить, припису, що він повинен там мати в плані серп і молот. Але воно так є, дійсно. Така цікава річ. От. І слід сказати, що ця будівля, вона була дійсно символом, знаковим міста до 60-70-х років. Там проводились основні концерти. Багато зірок радянських, значить, були кружкова робота, бібліотечна, значить, це був культурний центр величезного району робітничого. Тому отут видні плюси і мінуси. Значить, ну, плюс, дійсно, він оживив культурне життя міста, району. От, а потім мінус те, що він розташований на робітничій околиці. І зараз це депресивна споруда. Ми 20 років билися за те, щоб її зберегти, її не знесли. Ну, зараз вона реновація проходить її, приватний власник, там оренда, тобто зміна функції цієї будівлі, але вона збереглася. От ще такий момент, що в кожному радянському місці, на кожному районі будуються такі палаци культури. Потім у брежнівський час, значить, оці житломасиви повністю, кожен повинен був бути, мати один палац. От у нас в місті палац Шинник типовий, і там були вже типові проекти, які спускалися з Москви. Оцей палац Шинник я вивчав, і палац Карла Ліпніхта завода на Касіора, тепер Калнишевського. Вони типові, значить, це був такий типовий проєкт, і таких палаців в Україні близько 30, значить, однакових практично. Це вже була така радянська типізація. Ну, в цілому, до палаців культури можна відноситись по-різному, але вони свою культурну функцію відігравали великою мірою. А от вони, значить, мобілізували населення цілих районів на якісь такі культурні моменти. Там кружкова робота йшла, і бібліотека, спортивні зали. Ну, це все було комплексно. Потім ще такий, ну, як відобра, значить, відгалуження, це палаци студентів. Називалися вони палаци культури студентів. І от у нашому місті відкрито теж, не дав я фотографії, ну, ви зрозумієте. А палац культури студентів імені Гагаріна називався в парку імені Шевченка. От.
Він відкритий був в 1952 році, і це був перший палац культури в Радянському Союзі студентів. Це дуже важливо. Ми тут впереді планети всі. Шляхом реставрації пам'ятки архітектури Потьомкінського палацу, але вона фактично була спотворена, середня частина, значить, збільшена, і зараз вона розпалась на дві частини через це. Але тоді про це не думали. І надбудували ще по півтора поверхи, значить, фактично це сталінський ампір вже, і оці сходи такі з боку парку. І цей палац студентів, він гримів декілька десятиліть, там були багато колективів, ансамблів, значить, він працював на повну силу. І його діяльність можна оцінювати тільки позитивно. Інші вузи теж там займалися, зараз він на балансі ДНУ. Ну, на жаль, він в такому не дуже доброму стані, ця будівля історична. Але як форма реновації історичної будівлі, то вона була прийнятна, значить, цей палац культури студентів, і потім за його зразком виникають багато палаців. Потім ще така, значить, це відгалуження, це палаци культури окремих заводів. Якраз ми знаємо це в нашому місті, палац шинного заводу Шинника, палац Металург, потім палац Лініна завода, значить, інші зараз вони перетворені частково на культурні комплекси. Частково покинуті, частково перефункціонал, там іде от будинок культури Камінтерна заводу ще зберігається. Ну, я не можу як історик сказати, що це погано, хай вони зберігаються або якось міняють свої функції. Ну, ці будівлі, звичайно, треба зберегти, на мій погляд. Як в інших містах, я не знаю, ну, по іншим там то, що чути, в принципі, вони теж зберігалися від підприємств, але ми знаємо, що доля підприємств, на жаль, відображалася на долі цих унікальних певним чином споруд. Так що палац культури як новий тип споруд, він, на мій погляд, цілком себе виправдав, незважаючи на, знову ж таки, цю радянську тотальність в їх сутності. Ну, свої функції вони відіграли. Ну, от наступний період, вже в 30-ті роки, значить, відбувається радянське цілковите одержавлення, так би мовити, міського простору в 30-х роках. І тут на перший план виходять доволі такі символічні речі. Це сталінська гігантоманія, яка в цілому завдала, на мій погляд, більше шкоди українським містам, ніж там так не можна казати про плюси, але навіть з містобудівної точки зору це було явище таке негативне. Значить, ну, от одержавлення міського простору в 30-ті роки розуміли не якимись експериментами архітектурними, а саме домінуванням монументалізму, який мислився в стилі сталінської неокласики, потім перетвореної на ампір, і що гірше, що розуміли шляхом руйнування попередніх архітектурних центрів. Значить, жертвою цього став Київ, який в 34-му році перенесли столицю Радянської України. І тут така дуже хитра діалектика. З одного боку, Київ став столицею, але на нього упав оцей молот сталінської гігантоманії і дуже завдав болісних ран історичному центру Києва. Значить, більшовики тут не церемонились. Значить, вони підірвали Михайлівський Золотоверхий собор і поряд будівлі, значить, і був такий імплементований на початку проєкту великого адміністративного центру. От ви бачите на слайді. Значить, дві такі напівкутові будівлі з величезними колонадами, совершенно, значить, римського такого уровня, давньоримського. І посередині повинен був височити величезний пам'ятник Леніну, там є кілька варіантів, на місці фунікульора, значить, сучасного. Ну і цікаво, що зірвали, коли Михайлівський собор, монастир під це саме, значить, багато дуже архітектурних професорів і еліти висловились проти навіть тоді. Ну і дійшло до того, що навіть дискутувалася ліквідація Софійського собору. Ну тоді вже, як кажуть, якісь, значить, моменти включились. Самосохранення.
єдине, що була побудована одна будівля, значить, партійного комітету, в якій зараз знаходиться Міністерство закордонних справ України, а іншу будівлю на місці Михайлівського собору так і не побудували. Причому зараз, коли відбудовано все це, воно являє ще більш жахливу картину, значить, з містобудівної точки зору, коли сусідять ця монументальна громада сталінська одна. Значить, ні доділ. Ну і оцей собор, і Андріївська церква. Воно як між ними тепер, значить, височить на холмі пагорбі, воно абсолютно не гармонічне. Ну і оця історія, вона демонструє в цілому про суперечки оцеї сталінської гігантоманії, яка, можливо, була дуже доречна в нових містах, все, ну, от абсолютно нових містах соціалістичних, але в історичних центрах українських міст вона призводила до таких, ну, негативних, скажімо, наслідків більш ніж позитивних. Ну, от, далі йде такий слайд, у нас гребля Дніпрогесу, 32-й рік. І тут це єдиний приклад в Україні реалізації плану соціалістичного міста практично в цілому. Значить, чому? Ну, ми звикли, що Запоріжжя – це колишній Олександрівський повітовий центр, але не зовсім так. Значить, від Олександрівська залишилось там 10 кварталів. Хто знає, біля автовокзалу там. А по суті, будувалося нове місто, яке називалося в тодішніх енциклопедіях Нове Запоріжжя. І так воно і називалося – соціалістичне Нове Запоріжжя. Це не анекдот. Значить, і його стрижнем стала Соборна вулиця, проспект Леніна, зараз Соборний. Ну, вона фактично формувалася як стрижень нового міста з новими робітничими селищами. І там такий проспект Сталіна, який потім проспект Металургів називається. От. І його центром тяжіння став саме Дніпрогес. Тобто абсолютно несиметрична система. Олександрівськ старий, а тут Дніпрогес. І місто розвивалося від Дніпрогесу. Тому от єдиний такий приклад в українських містах, коли ця соціалістична реконструкція призвела до якихось серйозних, кардинальних, таких позитивних наслідків, це ансамбль, на мій погляд, міста Запоріжжя. Ми бачимо широченний такий проспект, який довжину має 11 кілометрів, і він повністю забудовувався будівлями в єдиному стилі, спочатку сталінської, значить, неокласики, після війни сталінський ампір. І вважається, до речі, архітекторами досить вдалий цей проєкт. Там такі різні будівлі, баштоподібні, звичайно, як вся сталінська архітектура. І вони доволі, при цьому вони мають індивідуальний стиль, значить, кожна ця будівля. І тому можна вважати, що Запоріжжя, от, скажімо, ну, такий дещо вдалий варіант оцієї тотальності соціалістичного міста. Ну, от тоді, значить, далі підемо ще конкретні приклади. Ми значить, з вами розглянемо. От в Києві оця сталінська тотальність призвела ще до одного такого апогея анекдота. Значить, був такий величезний проєкт імплементації в центр Києва сталінської висотки, значить, за зразком відомих московських висоток. Тут зараз ми не будемо, значить, дискутувати про самі сталінські висотки в Москві, які деякі вважають дуже великим досягненням, деякі критикують. Ну, вони стали феноменом, це без умов. Нагадаю, що їх стало 7, там планувалося більше. Значить, але тоді виникла така ідея, ну, химерична, на мій погляд, значить, перенести в Київ цю одну зі сталінських висоток ідею і її посадити на тому, що ми називаємо Майдан. Тоді була площа Калініна. Значить, і якраз ця ідея, вона збіглася з початком десталінізації, тобто якось ми так відставали, і коли Хрущов почав, значить, цю тезу про боротьбу з надмірностями в архітектурі, значить, у борьбі з злішостями в архітектурі. Відома така анекдотична річ. Значить, постанова 55-го року поставила кінець самому стилю сталінський ампір. І от було збудовано таку велику коробку,
цієї будівлі. А на жаль, значить, тут і плюс, і мінус. Що відмінився з цілею, яка коробка вже була. Ну і теж, на мій погляд, що вже б добудували. А вони її завершили наполовину. Ну, зараз такий височить хімерічне здання, значить, ніхто його не вважає ну, нормальним, значить, це абсолютно ненормально, як воно виглядає. Готель Москва. Потім він був перейменований на Україну. От, я теж вважаю, що з цим слід щось робити. Перед ним, ну, була така спроба під час президента Кучми встановили монумент незалежності. Він є окремий архітектурний акцент в стилі неокласицизму, взятому з римських форумів, але він перетягує на себе символізм. Ну, будівля ця височить, коробка, значить, жахлива. Ну, не знаю, я повністю жахливою вважаю цю коробку, її слід перероблювати. Значить, тобто це дійсно атавізм сталінського ампіру в центрі Києва, недобут. Ну, такий от є, ми маємо, значить, приклад і символ. Ну і потім наступний слайд, значить, Дніпропетровську, така ж ситуація хімерична склалася. Значить, в 48-му році було презентовано проект відновлення центральної частини міста. Можливо, його мало людей бачило. Ну, зараз він в інтернеті вже. Значить, формується величезна площа Леніна, якої ніякої площі Леніна в Катеринославі не було. Це був вихід вулиці Троїцької. Це був дійсно позитив. Значить, в місті з'являється велика центральна площа, зносяться старі будівлі 46-го року, але було такий проект Дом Совєтов, значить, теж за прикладом сталінської висотки. Ну, там, скоріше, така коробка горизонтальна, і на ній там така башта, значить, триповерхова. Тричасна, не поверхова, так, тричасна. Значить, ну і коли будували цю будівлю, називалася вона Придніпровський совнархоз, Совєт народного хазяйства, в 57-му році. Ну і побудували, але, на жаль, не добудували ані портика, ні колон, нічого. Значить, і Хрущов відвідав місто в 62-му році і каже, що це за башня, значить, убрать. Ну, тут Нікіта Сергійович, звісно, перебор. І, значить, цю башту недобудовано прибрали, і зрештою ця коробка, значить, так і залишилась. В ній розташовувалося пам'ятне багатьом Міністерство чорної металургії. Значить, ця будівля одна з найбільш жахливих в радянській архітектурі українській. Вона абсолютно така, ну, коробчата. Ну і слід сказати, що дві такі ж повністю будівлі типові, вони були побудовані в Харкові. Оце якраз ОДА, і в Донецьку Міністерство вугільної промисловості. І там вдалося побудувати портики з колонами і такі зображення гербу, значить, і вони виглядають більш-менш нормально. У нас ця будівля практично позбавлена декору, і зараз вона височить, теж формує цю площу, але явно не добудова. Тобто вона завдала шкоди дуже сильної, значить, простору міста, я вважаю. От. І ще такий маленький момент, значить. Коли будували цю будівлю, повністю слідували тенденції на секуляризацію, значить, суспільного простору, тобто відділення релігії, і вони навіть зробили це містобудівним шляхом. Там такий Троїцький собор у нас, кафедральний, значить, Троїцький великий собор. Його взяли, не знесли, а відділили, відділили, значить, від цієї будівлі. Щоб туди впустили. Вас не чутно. Включіть мікрофон, вас не чутно. Зараз хвилинку. Ага, мене чутно, так? І от, коли будували цю будівлю,
Значить, Троїцький кафедральний собор, який був домінантою цієї частини міста, його вирішили не зносити, а ну так, значить, російську задвинуть, вибачаюсь, і його відділили від площі, таким, значить, перебудовою цього міністерства. Зараз він виглядає як за загородкою, значить, цей Троїцький собор, хоча він знову кафедральний. Ну, тобто, от якраз в прикладі площі Леніна колишньої в Дніпрі видно цю політику як ідеальну модель, тобто нові коробки такі і, значить, відділення церковних споруд, які в російський імперський період домінували, звичайно. Тобто тут якраз не збіг, хоч дві імперії, але по-різному вони розуміли суспільний простір. Ну от наступний слайд, значить, якраз ми бачимо тема, ми переходимо від архітектури до меморіалізації міського простору. Значить, ще одна тенденція української радянської доби – це, як во всьому СССР, значить, меморіальні величезні комплекси двох типів. Це монументи вождів і відповідна топонімія, а вони йшли, значить, в зв'язці, і військові комплекси. От ми спочатку розглянемо монументи вождів, значить, вони повністю заповнюють собою міський простір, і тут радянська система повністю була ідеально централізована. В кожному радянському місці, в центрі, на центральній площі стояв спочатку Ленін або Сталін. Значить, деяких потім Сталін стояв. Ну, у нас в місті такого не було. Сталін стояв в міських парках, а в центрі стояв завжди Ленін. І от зліва ми бачимо, значить, там Сталіна фігура велика, і потім за нею така башта. Це не московський Кремль, це європейська сучасна площа в Києві. Це фото багатьох шокує. Значить, це така велика фігура Сталіна, і за нею імітація Спасської башні Московського Кремля. Це дерево, чи я не знаю, там якийсь матеріал. От. Зараз на цьому місці нічого немає, там просто такий вхід і філармонія зліва. От. А справа – це площа Леніна наша, Дніпропетровську. В центрі пам'ятник Леніну відкритий в 57-му році, і він був демонтований якраз після от Майдану в лютому 2014 року. І оцей якраз момент дуже-дуже характерний для всіх радянських українських міст. Значить, першою позбавилась цього Західна Україна в 90-му році, 91-му. У Львові демонтувала Леніна, в інших містах. А на сході України це все дожило до 2014-16 років, коли закони офіційно було прийнято і прибрано ці скульптури. Ну і от я нещодавно давав інтерв'ю, що ми переживали один етап іще 56-61 року, це десталінізація. Тобто це вже було в нашому житті, коли прибрані були скульптури Сталіна з усіх точок СРСР, локацій. Так що оця тенденція, на жаль, вона існувала і зараз вона вже преодолена російською, але дійсно ми її наслідки відчуваємо в формуванні. От сьогодні площа Леніна колишня має назву Героя Майдану, а посеред був монумент. А зараз там немає нічого. Тобто архітектурний акцент знищено, і багато, до речі, ідей було різних монументів, але вони чомусь не втілилися. І вона стоїть така порожня без центрального ядра. Бо монументи в радянський час є ядром формування ансамблів. Це дійсно так. І до цього можна по-різному відноситись. От, і зараз, коли просто немає нічого, воно якось так, ну, неправильно, на мій погляд, треба було на їх місце поставити якісь інші монументи чи нові арт-об'єкти. Ну, от наступний слайд – це домінування в просторі меморіальному мілітарної тематики. Значить, наступний слайд у нас присвячений мілітарній темі. Ну, зрозуміло, чому. Друга світова війна, значить, вона сприяла героїзації, і, значить, багато нових героїв. І, тим не менше, Радянський Союз вирішував це в такому, ну, дуже-дуже сильному монументалізмі. Він завжди і в Російській Федерації, і в Україні був приблизно однаковий, але от, значить, формується не тільки окремі монументи, а і комплекси. Ну, от в плані монументів, звичайно, символом є батьківщина мати, родина мать, значить, 80-х, 70-ті роки, кінець 70-х,
величезна, яка собою конкурує з Великою Лавською дзвіницею в Києві. Багато кажуть, що це неправильно. Ну, вона спробувала замінити собою такий, значить, наш традиційний символ. А в Дніпропетровську це вирішили інакше, побудували величезну прибудову до історичного музею з діорамою «Битва за Дніпро», хоча її можна вважати окремою будівлею, в якій зараз нова експозиція музею вся. Вона такий має фортечний характер, посеред соборної площі конкурує з собором, собор виглядає на її фоні якоюсь такою тендітною спорудою, тобто вона своїм монументалізмом забила, значить, весь цей ансамбль соборної площі, хоча вона себе виправдовує, звичайно. Ну і потім монумент вічної слави у нас є такий, як обеліск над Дніпром. І оця лінія формувала таку мілітарну вісь, значить, навіть, і танк, який зараз прибраний посередині. Тобто це була така чисто меморіальна вісь з мілітарною домінацією. То зрозуміло все. Ну і в кожному місті практично України оця мілітарна тематика є, була в радянський час центральною. Стояв цей танк майже обов'язковий, і різноманітні обеліски, колони, значить, стели загиблим воїнам. От це те, що рідніть багато, більшість міст. Зараз, значить, ці всі моменти вирішують по-різному. Ну, зважаючи на різноманіття просторів, деякі зносять повністю, деякі переформатують. Тут немає рецепту, я не можу сказати, який рецепт. Ну, от, родину мать я б не обирав би, значить, в Києві, не ліквідував би, якось, може, переформатував символіку. І от у нас прибрали танк, ну, монумент вічної слави залишили. З нього прибрали серп і молот, там інші моменти. Ну, там така статуя батьківщини з лавровим цим, пальмовий ветвь, значить, не лавровий, а пальмовий ветвь, там насправді, значить, розумілося. Ну, я би її теж не прибирав, а якось переосмислив, значить, ці монументи. Деякі монументи в Україні прибирають повністю. Значить, якщо це великі голови, такі були дійсно гігантоманічні, такі голови солдат, там такі, значить, емоційні. Ну, це соцреалізм, значить, який сам себе вже пережив. Їх треба, на мій погляд, теж кудись музейні там приміщення прибирати. Вони свою роль вже відіграли, ці пам'ятники. От. Ну, це моя особиста думка. Якщо це військові поховання, то це інша річ. Теж їх слід, ну, їх слід теж вирішувати в такій камерній атмосфері. От кладовище, це є кладовище, я завжди був, значить, за те, щоб вони були більш камерними такими. Це пам'ять про людей. Тобто тут якийсь рецепт, як зараз зносити правильно пам'ятники, не можна сказати. От у нас був нещодавно круглий стіл будинку музею Верницького, доля радянських пам'яток. Ми не виробили єдиного рецепту, розійшлися в різні думки. Ну, це, до речі, добре. Поки не вироблено такого рецепту, я виступаю завжди, виступав як музейник за ідею цього парку радянського періоду чи музею тоталітарного мистецтва. Його можна вирішувати абсолютно по-різному. Там немає ніякої глорифікації, сказали, що от ми будемо пам'ятати. Ну, пам'ятати треба завжди. Ми не можемо, як музейники, казати, що це там треба розплавити чи кудись їх заховати. Тобто можна по-різному розповідати історію цього періоду, конотації, всі ці моменти розповісти. Ну, в принципі, вони зараз всі ці пам'ятники знаходяться в різних КП, от, на балансі. Ну, мені здається, що є серед них речі досить цінні і які можна музеїфікувати. Єдине, що стиль соцреалізму, він себе вичерпав уже в 70-ті роки, і оцей надмірний монументалізм, він, мені здається, все ж таки більше негативу в собі несе, ніж якоїсь такої творчої думки. Ну, от наступний слайд дуже цікавий тим, що за умов радянської тотальності, тим не менш, в містах залишались фрагментарні маркери суто української ідентичності, ну, яка, до речі, теж розумілась в соціалістичному контексті. Ну, от в Дніпрі, в Дніпропетровську,
Ми маємо такий унікальний приклад, коли пам'ятники Шевченко, декілька пам'ятників, значить, було створено, які дуже сильно вплинули на композицію, значить, центральної частини міста, локації української ідентичності в культурному ландшафті радянського промислового міста. Ну, перший пам'ятник післявоєнний Шевченко, 49-й рік, на великій такій брилі стоїть кобзар з текстом заповіту, і потім його чомусь знесли, і в 59-му році на острові, тепер Монастирському Великому, побудували величезну статую 20-метрову Шевченка в такій же композиції. Значить, вона найбільша в світі, не тільки в Україні. Вона формує цілу панораму Дніпра з Мирово-Херсонським мостом, є слайд. І єдине, от соціалістичний такий маркер, значить, на постаменті цієї статуї, ну, по-перше, це її монументальність. Постамент 10 метрів, статуя 10. По-друге, там на постаменті фраза «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій». Ну, під цим розумівся комунізм, там, соціалізм, це постійно її, значить, цю фразу вішали і не давали іншого, значить, її тлумачення. То тут розумілося, що це Шевченко нібито, значить, оспівував майбутній комунізм і сім'ю вільну народів братів. Ну, значить, можна по-різному теж відноситись, але пам'ятник є, стоїть і радує, значить, глаз і душу. Тому така цікава ідея. Не в кожному місці були такі великі пам'ятники Шевченка, хоча Шевченка радянська влада ввела канон. І він, ну, він розумівся як поет-демократ, значить, антикріпосник, там інші речі. І він в кожному місці різний. Ну, до речі, такий момент, що якщо Леніни в усіх майже містах мали єдиний образ, канонічний Ленін з цією рукою, значить, в кепці, то Шевченко в кожному, навіть обласному центрі України, він різний. Значить, він різний. І, ну, це якось пробилося серед цієї тотальності, такі різні Шевченки. Значить, Шевченко є в Полтаві, сидить такий в стилі конструктивізм, а у нас він стоїть над Дніпром, а є там, він просто, значить, сидить, теж думає. І по-різному цю постать вирішували скульптори. Тобто якось вони так зуміли ці радянські тотальності. От. Ну і наступний слайд, ще одна особливість культурного простору радянських міст – це такі плюсові речі, я би назвав, великі інфраструктурні проекти, архітектурні і інфраструктурні, які завдяки тоталітарному ресурсу радянська держава могла реалізувати. Бо зрозуміло, що на це потрібно не тільки кошти, а й зусилля багатьох тисяч людей. Ну от один з таких більших символів – це набережна в Дніпропетровську. Одна з найдовших у Європі, 23 кілометри. Кажуть, у нас тут люблять, що вона найбільша в світі. Ну, ми, це наша проблема. Значить, вона не найбільша в світі. Набережні Манхеттена в Нью-Йорку всі разом десь 40 кілометрів. Ну, вона одна з найдовших, 23. Вона збудована як єдиний містобудівний об'єкт. Почала будуватись в 34-му році. До війни було збудовано три квартали, це я довів цей факт, значить, 34-й рік січень. І після війни вже 20 років її будували як єдиний об'єкт. До початку 70-х в цілому вона сформувалася, зараз вона продовжує забудовуватися, але це більша реконструкція. Ну, от сама така велика частина, це 70-ті, кінець 70-х. І ця набережна, дійсно, її можна позитивно оцінювати. По-перше, ну, її роль в транспортному сполученні. Друге, там всередині великий колектор, значить, промисловий такий. Потім вона повністю відрегулювала берег Дніпра. Це улюблене місце відпочинку, значить, городян. Єдине, що є проблема з тим, що забудовувалася вона різними архітекторами, і в неї немає єдиного архітектурного обличчя. Це якраз проблема. Незважаючи на радянську таку тотальність, значить, вона не отримала єдиного архітектурного вирішення. Ну, погано це чи ні, я не знаю. Ну, в центральній частині вона не відзначається такими видатними якимись спорудами архітектурними. Ну, тобто там така через полосі це, значить, є. Ну, вона існує, вона вважається дуже такою видатною
значить, книга видана по історії Набережної. Тому це якраз те, що можна зарахувати в плюс, скоріше, ніж в мінус. От. Ну і наступний слайд теж такого плану. Значить, остання тенденція, на якій міг би я наголосити радянського такого простору місць, це житломасиви. Ми б з них починали і закінчили. Значить, житломасиви – це такий, значить, винахід радянської тотальної думки і містобудівництва. Значить, житломасиви будувались як великі відокремлені райони, значить, за своїм плануванням. Нерідко вони мали таке специфічне композиційне рішення. От наступний слайд, будь ласка, і вони по-різному, значить, могли сприйматись і будуватись. Ну, вони були домінуючим типом забудови. Ну, от плюсом є такий відомий житломасив Русанівка, як символ українська Венеція в Києві, на такому півострові, там канали, значить, і було розташовано спеціально, так цікаво, значить, в плані, і довгі ці будинки, і башта, такі башти як акценти, значить, ну, з каналами. Вважали українська Венеція. Ну, цей масив в цілому збудували. Це Хрущов таку парадну вітрину, значить, створив Києва тієї доби. Ну, і архітектори в цілому оцей масив, значить, оцінюють позитивно. У нас в місті є інший приклад. Останній житломасив, останній радянської доби, це Фрунзенський, який зараз Ломівський, Камінський. Значить, він будувався як Дніпровська Венеція. Теж була стаття така в пресі. І там прорили один єдиний канал, який зараз він, ну, як частина системи. Але в цілому цей проєкт не було реалізовано. Три частини масиву, було тільки дві. І зараз, значить, висновок такий, що коли радянська система зі своєю монументальністю, вона за щось бралась і вона реалізувала, це одно. Коли воно не добудоване, то воно має такий напівгармонічний вигляд. От, і наш житломасив цей, ну, невдалий, скажімо так. От. І наступний слайд, значить, от як приклад житломасиву, такий класичний, це наша перемога про те, що ми вже казали. Я повторю, значить, він формувався з 1971 року до 91-го, назва 75-го року, значить, була назві дві, Мандриківський і Луцманський. Місто в місті, значить, писали газети, розрахований він на 150 тисяч осіб. От, і це один з найбільш житлових масивів, найбільших Радянського Союзу. Я вже казав, що він отримав державну премію СРСР в галузі архітектури 83-го року. Значить, цікава річ, що Брежнєв помер, а премію дали декілька місяців пізніше. Це було обумовлено, але, значить, не дожив. І вважався такою вітриною радянського Дніпропетровська. От коли ви відкриєте 76-го року альбом «Зорі Дніпропетровська», значить, там багато дуже перемоги. І будинки паруса, значить, і китайська стіна, і каса намита спеціально, як рекреаційна зона величезного житломасиву. Ну, плюсом є оця системність, значить, і будинки, і відкриті простори, і рекреаційна зона. А дійсно негатив, ну, це кам'яні джунглі і такі от справи. Значить, і негатив один, що китайську стіну збудували повністю, це унікальний будинок, колись найдовший в Європі. Кілометр, 36 під'їздів і 1240 квартир. А от башти планували три, значить, збудували дві. Ну, от як кажуть, що не все було збудовано. От, але в цілому перемога в цілому була збудована на 90%, як вона планувалася. Тому вона є вдалим прикладом. Ну, от в ній видні оці плюси і мінуси радянського цього організації простору. От. Ну і останній приклад, от ми такий мінорний, значить, я хочу все ж таки наголосити, що він дуже показовий, це готель «Парус». Радянський хмарочос – символ довгобуду. От в ньому, як у дзеркалі, видна ося проблема оцього організації простору міського радянської доби пізнього періоду.
Значить, він ідея була дуже цікава, така творча. Значить, три міста України: Київ, Дніпропетровськ і Херсон, прикрасити такими готелями. Назвали їх парус, вони мали форму паруса така. Значить, але взялися за це тільки в Дніпропетровську, завдяки Брежнівському адмінресурсу, він був повинен був так завершити, значить, цю концепцію такого кузніця кадрів, міста кузніця кадрів. Ну, для нього, для цієї будівлі цікаво, що намоли цілий півострів на Дніпрі. Автор проєкту Володимир Зуєв, дуже відомий радянський архітектор, дуже талановита людина, яка внесла великий внесок у образ міста. Значить, він з архітектурної точки зору не має критики, всі, значить, перед ним там преклоняються. Значить, почали будувати його в 73-му році, 30 поверхів. Величезна зона прибудови з конференц-залом, з рестораном, там багато така, значить, ідея. От. Ну і символ міста, практично символ міста Дніпро, Петров, значить, Дніпро. Його зображували навіть на листівках, ще не цей недобут. Ну і, на жаль, його доля така більш трагічна. В 87-му році його законсервували. Прийшла перебудова, а потім виявили, що за сучасними стандартами готель, значить, там по висоті поверхів, він не може бути готелем. Ну, багато років його, значить, поки дискутували, може віддати під житловий будинок, зараз виявили, що він уже практично там непридатна ця споруда. Вона завершена, не завершена будівництвом, законсервована, але вона так стоїть над містом, значить, як нависає. І це взагалі, ну, багато вважає, що це кармічний такий символ, значить, цієї радянського недобуду. Це власна історія міста нашого. І в 14-му році, коли були ці відомі події, наші, значить, на нього зробили такий величезне зображення тризуба із того боку прапор України. Він, ця будівля, її була спроба переосмислити, ну, фактично перекодувати в нові українські символи. Але, ну, ми розуміємо, що це не дуже органічно, все ж таки це радянський недобут, і його доля, ну, вона висить, значить, і незважаючи на те, що там зображено герб, але він став фактично такою величезною символічною конструкцією. Зараз були проекти його ліквідувати, підірвати, там різноманітні, але зараз війна, ці проблеми на деякий час, значить, відхилила, але доля цієї будівлі, вона, безумовно, буде вирішена, і вона як є таким символом оцієї радянської гігантоманії. Ідеї дуже цікаві, ідеалізм архітекторів, тобто з архітектурної точки зору це дуже велика робота, потім гігантоманія все ж таки. І оця ідея, значить, гігантська, вона не була реалізована, не довершена. Оце фактично це символ всього цього радянського містобудівництва, містоформування 70-х, 80-х років. От. Ну, от в цілому, що робити з цією спадщиною? Ну, ми живемо в цих житломасивах, ходимо цими вулицями. Звичайно, що з символічної точки зору останні 10 років вирішили цю проблему. Значить, монументи були прибрані з політичної, ну, складової, там Леніни, інші. А зараз за цей рік вирішили проблему мілітарних монументів, частково прибрали, частково переосмислили. Ну от Геральдика вже давно інша, а організація простору – це речі більш серйозні, і вона залишилась. Тобто більшість населення України проживає в цих житломасивах міського населення, і це якраз більша така складна проблема, бо вони формують і не тільки, ну, формують географічно і архітектурно середовище, де ми живемо. І як з цим бути, це інша проблема, більш така, ну, тонка. От. І це вже такі соціокультурні речі, які, мені здається, що вирішувати тотально неможливо. Це в кожному місці треба якось вирішувати це по-іншому. Можливо, мені так спало на думку, що слід робити якісь альтернативні соціокультурні центри, от, які були б арт-об'єкти, які б могли б якось це врівноважити. Бо радянська тотальність, вона нікуди не ділася, значить, архітектурна, і ці житломасиви сьогодні вони існують, як би ми на них не малювали, значить, вибачаюсь, тризуб. Це дуже серйозна проблема, і мені здається, що слід її вирішувати
Це не один рік, а якось новими методами, може, створенням якоїсь соціокультурної нової реальності з нових уже об'єктів. Ну, це якраз питання творче, і це якраз питання до молоді, от для молодих архітекторів, скульпторів, художників. Взагалі, як вони будуть це суспільний простір міський вже моделювати? От така от цікава тема, дуже емоційна, дуже складна і дуже проста, значить, однозначно. Тобто сьогодні це не те, що нависає, так би мовити, над нами, це скоріше питання творче, як переробити простір українських міст, не зносячи все, звичайно, це неможливо. От. Ну, і я думаю, що найближчі роки вони покажуть якісь нові абсолютно вектори в цьому плані. Мене чомусь оптимістично все ж таки я налаштований, молодь, вона якось це вирішить по-іншому. І ці всі проблеми, вони будуть поступово якось вирішені в іншій системі координат, в якій ми зараз живемо. Дякую за увагу.